Розподіл комунальної власності має розглядатися у відкритому режимі. Про це Оксана Воротнікова доповіла під час засідання виконкому 4 жовтня. Вона заявила, що готує позови до суду, аби скасувати низку рішень виконкому через недотримання процедури. Згідно законодавства, згідно статті 6 пункту 5, я вже на цьому наголошую кожен виконком, це закон України про доступ до публічної інформації. Там чітко сказано, що розподіл комунальної власності повинен розглядатися у відкритому режимі. Тобто це розподіл комунальної власності, це стосується і землі комунальної власності, це стосується і приміщень комунальної власності. Але вже котрий виконком порушується закон. Сьогодні я вже до закону цього принесла ще регламент виконавчого комітету. В закритих питаннях мають розглядатися рішення, що стосується опіки дітей. Всі інші питання – на розгляд членів виконкому, пояснив під час виступу представник юридичного відділу. Виконком також прийняв рішення про розгляд питань, в тому числі житлових, в закритому режимі. Розподіл комунальної власності і розгляд житлових питань – це не є подобними Це дві різні речі, тому що житлове питання не вирішувати і черги, і надання житла, і все. Це не є розподіл комунальної власності. Як зазначив керуючий справами виконкому, в режимі закритих питань розглядаються також рішення, які стосуються військових. Після емоційного обговорення міський голова запропонував після додаткового опрацювання перенести закриті питання до наступного засідання. Виникли суперечки щодо погодження змін та доповнення до програми реформування і розвитку ЖКГ. Оксана Воротнікова, як член виконкому, виступила проти. Я виступала проти коригування проєкту. Чому? Тому що в 2020 році у нас був проєкт на проведення комунікацій до участків забудови 1-7. Тобто це участки, які надавалися бійцям АТО. Але він благополучно лежав на полиці, цей проєкт. Кошти не виділялися на ці роботи, але в програмі цей захід був. Щоб люди розуміли, для того, щоб виділяти кошти на перепроекти, повинний цей захід бути в програмі. Тобто це наші наміри, що ми це будемо робити. Коли цей захід є в програмі, тоді ми розглядаємо бюджет. І щоб бюджет розглянути, ми повинні зробити проєкт і побачити, яка вартість цих робіт, розумієте? І тільки після проєкту ми повинні виділяти кошти на реалізацію. Для того, щоб питання було в програмі, його треба внести. Після того, як звернулися до нас сім'ї, родичі тих людей, хто загинув в АТО, чи, дай Бог, був живий, вони зараз там потроху почали будувати там собі будиночки. Але там дійсно там цей мікрорайон, він зовсім не має ніяких мереж. Ще у 20-му році нам було вже було сплачено за розробку проєкту. Це мережі водогону, водопроводної і лівньової каналізації та господарчо-фекальної каналізації. Але цьому проєкту вже більше 3 років, він, на жаль, сьогодні вже не відповідає там, так скажем, цим вже вимогам. Ми будемо розуміти вартість цих робіт і зможемо тоді при формуванні бюджету на 2024 рік вже собі враховувати там суму, яку треба там можна буде витратити на ці потреби для проведення цих робіт. Питання виділення коштів перенесли на наступне засідання, як і встановлення нового тарифу на послуги комунального ринку. Розширену версію дивіться в програмі «Об'єктив».